Украй рясні сезонні дощі призвели до загибелі майже 800 осіб у Пакистані. Такі дані наводять за попередні два місяці. Влада каже, що більшість загиблих у бідній південно-західній провінції Белуджистан і південній провінції Сінд. Ще 37 осіб втратило життя з 14 червня по 22 серпня в пакистанській частині Кашміру. Велика вода ще розмила дороги в провінції Пенджаб. Їх перекрили. У провінції Белуджистан дуже пошкоджено житлові будівлі. Для постраждалих влада і військовики організували тимчасові табори. Сім'ї також намагаються забезпечити продовольством і медикаментами. Загалом постраждало майже 100 тисяч житлових будинків. Зі слів метеорологів, у Сінді, південному Пенджабі та Белуджистані негода триватиме й далі. Найближчими днями там знову очікують рясні дощі з поривчастим вітром.